Незламна українська нація. Саме з таким гаслом у Рахові пройшов благодійний концерт заслуженої артистки України Олени Білоконь. Підтримка народу через пісню – головна мета туру співачки місцями Закарпаття. Будемо вшановувати пам'ять всім, хто відійшов у вічність. А потім буде просто патріотична програма, програма про кохання, пісні такі більш автентичні, фольклорні, народні. Будемо співати разом, будемо єднатися піснею, будемо збагачувати наш духовний світ. Справжню культурну насолоду для рахівчан вдалося втілити за підтримки народного депутата України Василя Петьовки та Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація». Хочу від себе особисто за піклування військових і піклування про мирне населення подякувати Василю Васильовичу Петьовці, який і сприяє також моєму візиту і сьогодні до вашого мальовничого міста Рахів. Тому хочеться подякувати і меру, і всім, хто сьогодні сприяв тому, щоб ми були на цьому заході почуті. Глядачі зустрічають співачку оплесками, розпочинають концерт з молитви. Зі слів подяки нашим військовим, які щодня боронять кожного з нас від злощасного ворога. Виконанні Олени Білоконь звучать композиції з її репертуару, які стали вже справжніми народними хітами. Чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, є терен, поверніться, поверем, поверем, чорні очка, як терен. Разом з артисткою співають в унісон. Поверніться, поверем, поверем. Такі заходи наразі потрібні народові, переконані у Рахівській міській раді. І сьогодні тут з радістю приймають співачку. Неодноразово у нас у Рахові проходять такі заходи, десь ініційовані самими нашими артистами, місцевими колективами. Ми організовуємо. І завжди приємно, коли професійні артисти звертаються з такою благодійною допомогою. Ми раді підтримати і раді завжди такі колективи бачити. Всім слухачам припало до душі виконання пані Олени. Кажуть, саме так звучить голос українського народу – незламного та сильного. Дуже приємно, що в Рахів приїхала відома українська артистка Олена Білоконь. Для рахівчан це дуже важливо – підтримати культуру, Україну, військових. Так як гарний концерт. Це дуже важко говорити. Благодійний концерт такий для наших бійців. І аби їм помогли, Бог поміг, аби ми вистоїмо, ми виграємо цю війну. Наступне місто, яке зустрічатиме Олену Білоконь, стане Виноградів.